Фактично півроку ми жили на студії для того, щоб дописати матеріал. Разів п'ять ми опускали руки і думали, ну, його в баню. Апаратура ламалась, замовляли нові деталі до комп'ютера. Дуже багато було нюансів. До речі, кліп скоро вийде. Ми сподіваємося, що він скоро вийде і вийде альбом. Я сподіваюся, що дуже сподіваюся, що все буде у нас. Але за допомогою друзів і за допомогою того, що ви постійно писали нам в різні мережі, що давайте бігом вже заливати той. Було задіяно творчий потенціал наших друзів, там Діани Мачулайтіс, Васі Марценєва і дуже багатьох інших талановитих людей. Кілька разів відмовлялися від того всього, хотіли наново все переписувати, почати все наново, але завдяки тим, що в інтернеті, так би мовити, нас аж іноді задовбували тим, що коли вже будуть записи, ми вирішили ту справу довести до кінця. Ну і здається, що довели. Принаймні, залишилось дуже-дуже мало для того, щоб остаточні версії запису промо-альбому групи «Своєрідне» під назвою «Почути» вийшов і був почутим. Дякую, що дочекались ті, хто чекали. Ну як це все буде, ви оціните.